Salut à tous et à toutes. La semaine spéciale de solidarité avec l'Ukraine continue sur le média L'Anticapitaliste avec un entretien de plus. C'est une fois encore un cheminot que nous avons rencontré, Volodym. Lui aussi est membre du syndicat indépendant des travailleurs du rail, mais dans la région de Lviv. Et il nous a emmené dans sa locomotive, dans sa cabine, la locomotive VL. Je vous le donne en mille, tout un programme, la locomotive Vladimir Lénine. Et dans ce petit périple, eh bien, il nous parle à la fois des conditions de travail, son appel à la solidarité et l'importance des chemins de fer dans cette région stratégique par laquelle passe un maximum de marchandises et de passagers à une échelle absolument inégalée. La parole est à Volodym et je vous suggère de poster cette vidéo autour de vous pour que peut-être des travailleurs du rail en France ou ailleurs nous entendent et organisent eux aussi et elles aussi la solidarité. Ми веземо, я точно не знаю, але скоріш за все ми веземо зерно і їдемо в сторону Польщі. Я є Філіпович Володимир. Я представляю організацію «Вільна профспілка територіального осередку Вільної профспілки залізничників України». До нашої в загальному у Львові точно кількість я назвати не можу. У нас на залізниці існує близько, ну ні, на залізниці існує 4 профспілки різних, різного типу. Можна сказати тільки за кількість працівників підприємства, на якому я працюю, так що було точно, це близько 2200 працівників. І 400 з них є в нашій профспілці. Наш регіон, в якому ми працюємо, він пропустив таку колосальну кількість людей, яка за весь період існування залізниці не проходило через наш регіон. От останні атаки, які от ракети, які долетіли по нашому регіону, якраз позбавили у нас дуже серйозно шкоди завдали. Висловлювані підтримки. Підтримка Франції нам потрібно буде, ну, якщо наші права будуть ущемляти далі перед роботодавцем, зменшувати, тоді так, нам потрібна буде підтримка. І контакти би хотілося мати, звичайно, бо нам, як працівникам, які борються за, які, людям, які борються за права працівників, нам потрібно контактувати в межах всього світу. Точно, це 70-х, 60-х років техніки. Це є контролер машиніста. Цим амперметром я знаю, яка напруга в контактній мережі. По цим показниках лампочок я знаю, як працюють ті чи інші машини. Ці кумлера включають певні машини, які знаходяться позаду. І управляючи цим пристроєм, я управляю гальмами поїзда. А це гальмами локомотиви саме, тільки локомотиви. Це є швидкостимір. Я при цьому бачу швидкість і час.
начальнику говорю, щоб в нього на машині так працювало. Це тому що ну, забирають моїх людей близько, з якими я бачився часто. Але я вважаю, що потрібно захищати свою країну, тому що ми в себе вдома. Тобто, ну, люди ж не впускають злодії до себе додому. І так само ми в себе в країні, на своїй землі. Спілкуюся в соцмережах, все нормально. Ну, є зв'язок.